Дотиснули. У п'ятницю нарешті відбудеться продовження позачергового пленарного засідання сесії Львівської міської ради. Перерву, в якому оголосили ще більше місяця тому. На цьому неодноразово наполягали депутати і таки переконали Андрія Садового продовжити роботу. Перерву у позачерговому пленарному засіданні оголосили ще 19 червня. Попри вагон термінових питань, які потрібно вирішувати в цей критичний час, тривала пауза в роботі більше місяця. Розуміємо, що місто має жити своїм життям, і однозначно ми в будь-яку хвилину готові зібратися в сесійній залі і продовжити сесію, яку він вже так довго знов черговий раз не скликає. Окрім в черговий раз жартівливих відео з його балкону, ми нічого не бачимо. Депутати неодноразово зверталися до міського голови, аби той продовжив роботу. Проте Андрій Садовий не надто квапився це робити. Тому що літо, а на літо завжди береться перерва в засіданнях, і починаються вибори. Я в тих листах бачу виключно виборчу риторику. Власне, наближенням місцевих виборів депутати й пояснювали небажання міського голови продовжувати пленарне засідання. За словами обранців, мер ігнорував ці звернення, бо займався піар-кампанією. Зокрема, ходив біля озера на вулиці Симоненка і обіцяв влаштувати тут благоустрій. Щоправда, мабуть, забув, що те саме він робив у цьому районі 3 роки тому. За цей час нічого не зробив, а тепер знову розповідає те саме. Перед виборами наразі чинний мер багато чого наобіцяв. Переважно зробити те, що божив все робити ще перед попередніми виборами. Зараз він узявся за обітниці та малювання неймовірних перспектив з подвійною енергією. Ще тільки заручників не визволяв. Він дуже хоче залишитися при владі, дуже. І дуже хоче, зокрема, тому, щоб ніхто не розслідував його діяння, які він натворив впродовж цього часу. Для цього він грає досить тонко, він починає себе асоціювати з церквою, він десь треться біля наших церковних ієрархів, виставляє потім ті знимочки, він бореться з ковідом там, більше, ніж всі решти інституції, так він такий вигляд робить. Разом з тим він починає маніпулювати, загравати з бізнесом, з іншими там середовищами. Щоправда, експерти вважають, що цього разу така практика навряд чи допоможе Андрію Садовому, адже в нього з'явився нарешті потужний конкурент, який у львів'ян асоціюється із господарником, із державником, із проєвропейською позицією. Вибори виборами, а більше ігнорувати вимоги депутатів продовжити роботу позачергового пленарного засідання міський голова не міг. Невідомо, скільки тваринок за цей час в лісах віддали Богу душу, але нарешті сесія продовжиться. Відбудеться дійство у п'ятницю. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів.